Поети мобілізуються. Під таким гаслом проходять зібрання митців у логістичному центрі допомоги бійцям АТО. Майстри ПАРА та інші творчі люди об'єднуються, щоб підтримати воїнів на Сході. Подробиці далі. Письменники приходять до логістичного центру зі своїми гостинцями для бійців. Крім того, читають поезії. А за це присутні приносять необхідні речі військовим. Так роблять і добру справу, і дають змогу насолодитися охочим своїми чудовими творами. Тематика поезії здебільшого патріотична. Таке творче зібрання проводять втретє. Організатор заходу, громадський діяч, поет Микола Шпаковський каже: «Хто, як не поети, збудять людей? Мусимо це робити, бо активність громадян впала». Це є, власне, розмови з людьми, які займаються волонтерством, які говорять, що бракує, насправді бракує ресурсів, і ми, як поети, як люди, які думають, які щось ще можуть принести, ми приносимо, ми це робимо. Письменник Юрій Мативощук свої вірші у логістичному центрі декламує вдруге. Ми сьогодні принесли книжки там особисті і наших друзів, які просто люди, які сьогодні зможуть пожертвувати на потреби АТО, ну і цьому складу нашим хлопцям якісь кошти, то зможуть взяти будь-яку книжку безкоштовно. Ну тобто мінімально, тобто, щоб люди з чимось своїм, ну тобто, на згадку залишили щось для себе. Цей вірш я посвятила всім тим, хто чекає. Це пропахло тобою аж до паперових шпалер. Та про те, кожен метр квадратної спальні і на кухні розповість, що ти вже не тут тепер, що ти літо, як і всі попередні, можуть легко стати забутні. Я мовчу і дивляюся пильно у іншу стіну, не промочену світлом із кришталевого абажуру. А на карті позначки на південь і схід продер, продіраю наскрізь лук лише одного амура. Письменники розповідають: ми воюємо словом. Наші твори – це те, чим ми нині живемо. А для наших українських захисників зробимо усе, що від нас залежить. Тим більше, що серед них багато рідних і друзів. Зачитаю вірші, які колись ще писалися, це ще в 12-му році. Антиоксиданти присвячуються Федоровичу. Ну, тоді я ще нічого не знав. Вкотре нас розіпнуть, то юрбу, що прозвалась народом. Із розбитих парканів штахетами ставлять хрести. І свідомість розкрали закритим радянським заводом. Ці тризубці в серцях і ржавіють, і їх не знести. А по полю лунають крізь стогін всі співи торішні. Амнезія торкається схилених низько голів. На дідівських гробах знов читають не ті зовсім вірші. Кожен правди дійшов, кожен тої, якої хотів. Із туманного вечора, як раптове авто, виринає людина, схрещені руки на грудях. Примітивний час розчиняється у повітрі. Стояв тут у джинсах, тепер нема. А це наймолодший учасник творчого зібрання – Богданчик. Його патріотичний настрій одразу підкорив глядачів. Сьогодні в тяжкий час на цій планеті знайде нас мир!